Завдяки посиленому складу Провинор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провинор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Ціна такої часткової бездіяльності, часткової безвідповідальності нашої економічної податкової політики впродовж багатьох попередніх років. Фінансувати оборону потрібно кожного місяця. Довго відкладали, але це неминуче. Український уряд планує підвищити податки. Без цього дірку в бюджеті не закрити. Поки що це прокомунікував відкрито лише очільник профільного комітету Данило Гетманцев. Про яку суму йде мова? Кабінет міністрів зараз підраховує потреби, але вони дуже великі. Не менше 300 мільярдів до кінця року. Яким чином можна зібрати такі гроші? Знову почекаємо пропозиції від Кабінету міністрів. Але так, їх неможливо забезпечити, оминаючи основні податки. Тому зміни будуть стосуватися бюджету утворюючих прямих і непрямих податків, в тому числі ПДВ, військового збору та акцизів. Ці податки обрали, тому що від них тяжко ухилитися і їх найлегше адмініструвати. Акцизи обговорюють давно і підвищувати їх мають у кілька етапів. На першому ціна приблизно зросте на 1,5 гривні за літр, дизеля – на 1,20 гривні, а скраплений газ – на 10 копійок. Зросте на 3% ПДВ – податок, який сплачують виробники всіх товарів. Нині він 20%, буде 23%. І військовий збір планують підвищити з 1,5% до 5%. Також хочуть його запровадити і для ФОПів. Було б доцільно також і поширити військовий збір на транзакції, на операції, які можна було б називати там споживанням предметів розкоші, так, в першу чергу на ювелірні вироби, також можливо на придбання авто вище певного порогу вартості, можливо на нерухомість. Ще одна новація, яку жваво обговорюють – обмеження фінансових транзакцій. Нацбанк хоче таким чином навести лад із незаконним бізнесом. Це з одного боку обкрадає бюджет, з іншого – експлуатуються персональні дані людей. Лише в одному із найбільших банків з жовтня по квітень ми проаналізували, було знайдено 12 тисяч дропів, 12 тисяч карток, які обслуговували оцей нелегальний грошовий обіг. Національний банк вирішив винести це питання на обговорення, тому що воно зачіпає інтереси українських громадян. У Нацбанку обіцяють, 98% громадян цих обмежень і не відчують. Операції через IBAN безлімітні, чесний бізнес захищений, але все одно питання є. 30 транзакцій в місяць – не так і багато. Батьки часто переказують кошти дітям на картку, надсилають гроші стареньким батькам, донатам. Або ж, приміром, потрібно терміново переказати велику суму комусь із рідних. Наприклад, людині треба зробити якусь операцію терміново. Хтось просто, власне кажучи, мусить зробити якусь одну велику транзакцію, яка перевищує 100 тисяч. Та ми б'ємо її по тих 98%, чомусь вирішивши обмежити їхні права, навіть якщо вони ними не скористаються ніколи. У такому випадку Нацбанк радить клієнтам звернутися до свого банку і, зважаючи на вашу історію, питання вирішать. Є ризик, що обмеження зашкодять волонтерським зборам чи активним благодійникам, які часто донатять на військо. Але Центробанк анонсував зустріч на цю тему. Є сьогодні таке поняття, як банк має знати свого клієнта. І якщо ви на карточку, ну, наприклад, ви умовний клієнт банку, ви отримуєте заробітну плату, з якої сплачені податки, і ви також допомагаєте українській армії, і вам треба більше, ніж 30 платежів умовно в місяць, то ви просто йдете в банк і кажете просто, я допомагаю, і в мене зарплата, ну там банк аналізує, каже, да, розширив вам кількість. Та наскільки зручно йти до банку і скільки це займе часу, можливо, і це ще підкоригують. Остаточне рішення обіцяють за місяць. Оксана Михайлова, Факти ICTV, єдині новини.